Вітаю, я Андрій Городиський. Це новини «Світ». Сьогодні, зокрема, про таке. Президентом Білорусі став Олександр Лукашенко. ЄС готується призупинити санкції. Туреччина розслідує кривавий теракт в Анкарі, а в Москві запобігли вибуху. Зима йде, у Польщі випав перший сніг. Країни, що розслідують катастрофу Боїнга під Донецьком, шукатимуть альтернативних варіантів покарання винних. Спроби створити трибунал ООН безрезультатні, бо Росія цю ідею ветувала. Так каже посол Нідерландів у Росії Рон ван Дартел. Залишається міжнародний карний суд, а також створення спеціального міждержавного суду, додав дипломат. У вівторок Нідерланди мають оприлюднити результати розслідування катастрофи. Вибори президента Олександра Лукашенка завершилися в Білорусі. Батько підтримали майже 84% виборців. Такі попередні дані ЦВК. Решта троє кандидатів не набрали і 5% голосів. Остаточні результати обіцяють оприлюднити в п'ятницю. Інавгурація відбудеться до 11 грудня. Тоді Лукашенко вже офіційно в п'яте поспіль очолить державу. Місія СНД назвала голосування прозорим і демократичним. ОБСЄ та західні спостерігачі в попередньому звіті нарікають на недосконалість виборчої системи Білорусі. Але загалом зазначають, вибори пройшли мирно, усі кандидати мали рівні можливості. У Білорусі вибори відповідали Конституції, Виборчому кодексу та принципам демократичних виборів. Вони були прозорими, відкритими та конкурентними. Вибори 11 жовтня засвідчили, що Білорусі ще має пройти довгий шлях, щоб відповідати виборчим стандартам ОБСЄ. Поправки, внесені у виборчий кодекс країни, не відповідають деяким рекомендаціям Європейської ради та Венеційської комісії. Вибори пройшли мирно, усі кандидати мали змогу провадити кампанії по всій країні. Позитивним кроком стало звільнення політв'язнів 2014 року та в серпні 2015-го. Євросоюз готується призупинити санкції проти Білорусі. Зокрема, і це питання обговорюють міністри закордонних справ у Люксембурзі. Так, ЄС планує відреагувати на звільнення політв'язнів та мирне проведення виборів. Йдеться про скасування візових обмежень для білоруських чиновників та розмороження їхніх рахунків у Європі. Наскільки нам відомо, нинішні вибори не супроводжувалися репресіями, як було раніше. Влада звільнила останніх політв'язнів. Тому сьогодні ми також обговорюватимемо умови, за яких санкції проти Білорусі будуть зняті або змінені. Не визнавати результатів виборів закликають світ опозиційні лідери в Білорусі. Твердять, були масштабні фальсифікації. Незгодні з політикою Лукашенка учора на дільниці не пішли. У списку немає кандидатів, лише милиці для диктатури, сказав білоруський художник Олесь Марочкін. 2008-го його посадили до в'язниці за підготовку антипрезидентських транспарантів. Минулого тижня надійшла повістка до суду. Художник із карикатурою на Путіна вийшов на мітинг проти російських авіабаз. Про тих, хто не боїться град і штрафів, розповість Анастасія Синяговська. У майстерні Олеся Марочкіна самі плакати, фарби та пензлі, а в повітрі легкий запах каніфолі. У грудні художник планує виставку, тож йому не до виборів. Показує свої карикатури. Цю присвячену розгону мирного протесту 2010-го в Мінську після президентських перегонів. А з цим плакатом автор ходив на акцію проти російських авіабаз. Повістку отримав за Путіна з бомбою. Я просив, щоб у протоколі було записане моє формулювання. Ходив на мітинг і проявив себе як борець за мир і спокій. От за це я готовий заплатити штраф і знову сісти до в'язниці. Від часу силового розгону опозиції на Кастричницькій площі у Мінську минуло майже 5 років. Та Олесь Марочкін і досі вважає поведінка силовиків найяскравіша ілюстрація життя в Білорусі. Це нонсенс. Це нонсенс, що за малюнки і за акції, мистецькі акції художників саджають за грати. Силовий розгін, побиття, арешти лідерів опозиції, заборона окремих музичних гуртів, зрештою, змусили окремих білорусів жити в постійному страху. Та улюбленої справи вони не покинули. У білоруському вільному театрі, єдиному підпільному в країні, співають пісень рідною мовою і ставлять політичні шоу із критикою нинішньої влади. За час існування театру, а створено його 2005-го, двох учасників трупи заарештували на кілька днів. Гастролювати ж не забороняють, та актори налякані.
перелякані. Боятися? З часом до цього звикаєш. З'являється навіть адреналін і певна сміливість. Починаєш думати, ні, нічого страшного не станеться. А коли йде спектакль і до нас стукають у двері занадто сильно, тоді думаєш, а раптом щось. Ще про одну особливість життя в Білорусі розповідають музиканти рок-гуртів. Це абсолютна байдужість до влади і політики. Власне, соглашення, якби, дуже мирне. Вони роблять вид, що нас немає, ми робимо вид, що їх теж. Тобто ми соблюдаємо всі закони, як громадяни Республіки Білорусь, як рок-музиканти, нам ніхто не мішає, ми теж нікому не мішаємо. Про опозиціонерів, художників, театралів та музикантів знають лише ті, хто безпосередньо цікавиться їхньою роботою. Ніякої офіційної реклами, а тим паче державної підтримки вони не мають. Анастасія Синіговська, новини на Першому. У Туреччині поховали одного з тих, хто загинув внаслідок подвійного теракту. Число жертв наближається до сотні. А от російська поліція затримала групу людей, яких підозрюють у підготовці теракту. В Єрусалимі ж за день три напади на поліцейських і простих громадян. Про найпомітніші події дня в міжнародному огляді Сергія Куляса. Число загиблих унаслідок подвійного теракту в Анкарі зросло до 97, повідомив уряд Туреччини. Прем'єр Ахмед Давутоглу повідомив, поліція ідентифікувала рештки смертника і склала список організацій, які, ймовірно, відповідальні за напад. Серед підозрюваних – нелегальні Ісламська держава та робітнича партія Курдистану. В понеділок уже поховали одного загиблого, а родичів і друзів уперше пустили на місце вибухів. Там люди знаходять рештки тіл, які ним помітили правоохоронці. Вшанування пам'яті переросло в мітинг. Деякі громадяни вважають, що за теракт відповідальна влада. Інші це заперечують. Увесь світ знає, що тут сталося. Це був геноцид. Це скандал для Служби безпеки, і ми звинувачуємо в цьому уряд. Вони щось кажуть про Таїпа Ердогана, але це неправда. Вони просто звинувачують владу в усьому. У Москві затримали 10 підозрюваних в організації теракту. Деякі з них – прихильники терористичної організації «Ісламська держава» і могли воювати на її боці в Сирії. Вибуховий пристрій – на експертизі. За інформацією неназваного джерела в поліції, сила його може перевищувати 4 кілограми в тротиловому еквіваленті. Під час затримання правоохоронці евакуювали жителів будинку, де винаймали квартиру підозрювані. У будівлі вимкнули газ. Тепер російська поліція шукає власника квартири. Напад на поліцейського в Єрусалимі. Чоловіка зупинили для перевірки документів біля левових воріт. Вони ведуть до мусульманського району Старого міста. Зловмисник дістав ніж і спробував убити правоохоронця. Нападником виявився араб. Проте, як його звуть і де він мешкає, ще не з'ясували. За останню добу в Єрусалимі скоєно вже 4 напади. Невідомі поранили 2 цивільних і ще одного поліцейського. Принаймні один з нападників затриманий. Кров у місті лється вже 2 тижні. Після низки арабських атак на євреїв радикально налаштовані ізраїльтяни стали вбивати у відповідь. Загинуло 4 ізраїльтянина і щонайменше 20 палестинців. Сергій Куляс, новини на Першому. У Польщі випав перший сніг. Замело південні райони. Білі шапки на приватних будинках, автомобілях та лавках. На дорогах ожеледиться. Сталися перші ДТП. Без електрики 5 тисяч родин. Опади і в Татрах. Температура повітря знизилася до 8 морозу. Холод заскочив зненацька польських садівників. Подекуди вони ще не встигли зібрати яблука. Морозяна погода на півдні Польщі триматиметься до кінця робочого тижня, передбачають синоптики. Потім буде бабине літо. Останнє цього року. У Норвегії влаштували притулок для їжаків. Про тварин подбали бабуся та її онук. І ще влітку зрозуміли, їжакам буде важко перезимувати. Їжі в лісі бракувало, а тварини чи не щодня заходили на подвір'я. Тож родина сконструювала для гостей дерев'яні хатки. Більше розповість Марія Прус. Асе Борген живе з онуком у містечку Бруне на півдні Норвегії. Приватний будинок ще з літа вподобали їжаки. Тварин часто підгодовували й сама бабуся, і її онук. Було дуже холодне літо. Їжакам бракує їжі, тому їх лишилося не дуже багато. Асе Борген та її онук Мортен підгодовують їжаків із сусіднього лісу. Тварини живуть разом із сім'єю в будинку, а ще для них змайстрували дерев'яні помешкання на подвір'ї. Цих двох Боргени знайшли минулого тижня. Назвали їх Елвіс на честь американського музиканта і Сіна Таген у перекладі з норвезької «Злий хлопчик». Хочеш поїсти посеред дня? Це смакота. У дворі живе ще кілька їжаків. Ці вже від'їлися. Коли зміцніють остаточно, бабуся й онук відпустять їх назад до лісу. Марія Прус, Сергій Куляс. Новини на Першому.
У Стокгольмі назвали ім'я Нобелівського лауреата з економіки. Нагороду отримав британець Ангус Дітон за дослідження в галузі споживання, бідності та добробуту. Науковець родом із Шотландії, працює в Прінстонському університеті. Спеціалізується на макроекономічних процесах і поведінці споживачів. Цьогорічних лауреатів нагородять у Стокгольмі 10 грудня, в день смерті Альфреда Нобеля. Він заповів лише 5 премій. До середини минулого століття премії з економіки не існувало. Запровадив її Державний банк Швеції. Такою картину дня побачила наша команда. Що нового в Україні, знає Ілона Довгень. Ілоно, вітаю. Які у вас основні події? Ну, можу додати, що у нас також буде тема негоди. От те, що ти розповідав, в Польщі. У нас найбільше постраждала Буковина у Львові. І зараз іде сніг. І також будемо говорити про опалення, які міста вже мають гарячі батареї, а які ще мерзнуть. Про це та інше за кілька хвилин. Новини «Світ» завтра у тій самій порі.